зраздив до мене, коли не будеш зважати на мене, та я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моріння, коли я молюся до тебе, коли підношу руки мої до храму святого, не всуди мене з нечистивими і непомистими, що чинять неправду, що говорять про мир на ближніх своїх, на серце у них зло. Постаїм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами років і відплатив, заслужене тими, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла руки він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословений Господь, бо він почув голос моління мого. Господь помічник мій, захисник мій, на нього повало серце моє. Він допоміг мені, оновив тіло моє, я віддам його хвалу пісню моєю. Господь, сила моя, Господь, кріпость людей своїх, захисник. Христос народився, славімо Його. Цими словами, вітаючи всіх волинян, лучан і гостей, всіх вірних Української Православної Церкви Київського Патріархату, запрошуємо до співучасті через пряму трансляцію урочистого богослужіння з Луцького Свято-Троїцького кафедрального собору Української Православної Церкви Київського Патріархату у День Різдва Христового. Партнер нашої трансляції – Волинське головне управління Приватбанку, директор Петро Адамович Семенюк. Вже більше 2000 років тому, серед тишини темної ночі, сталося небувале чудо. Над Вифлеємською яскинею, недалеко Єрусалиму, несподівано з'явилася надзвичайна ясність. Темряву ночі прошила небачена досі яскрава зірка. Всемогутнє Боже Слово, пророковане перед віками і очікуване людством, сталося тілом. У людському тілі народився Спаситель, воплочений Бог, щоби оселитися між людьми. Наперед приходить він у вигляді людини, а вже пізніше залишиться між нами під видом хліба і вина. І сьогоднішнє богослужіння церковною мовою «Божественна літургія» – всенародна справа в перекладі з грецької мови на українську. Це Христос приноситься під видом хліба і вина. Як Він заповідав своїм учням і апостолам, щоб вони оце чинили на спомин про Нього, на спомин Його втілення, на спомин Його страдання на хресті, воскресіння із мертвих. Сьогодні, запрошуючи усіх тих, хто не має змоги прямо взяти участь у Божественній літургії за посередництвом Волинської обласної державної телерадіокомпанії, сьогодні прилучається до слухання Слова Божого, до молитовного єднання, до оглядання таїнства воплочення Сина Божого. Апостол Іоанн Богослов, коли описує у своєму посланні про близькість до Ісуса Христа, наголошує, ми чули не тільки Слово Його, ми чули теплоту Його тіла. Він мав право про це говорити, бо це один з тих учнів, що не тільки був з ним на Тайній Вечері і інших речах, інших подіях. Він прихилився головою до грудей Ісуса Христа, коли запитував Його, хто ж зрадить Тебе, Господи? Саме в цей час у кафедральному соборі починається Божественна літургія. Духовенство вийшло на зустріч правлячому архієрею Луцько-Волинської єпархії архієпископу Михаїлу. Треба сказати, що сьогодні в нас
серед духовенства є священники не тільки з України, є священник з Німеччини, священник є з Парагваю, з Бразилії. Скрізь, по всіх усюдах, де знаходяться православні українці, святкується Різдво Христове. І ось ті представники наших земляків, які знаходяться в чужині, приїхали, щоб почерпнути радості Різдва Христового із найкращого джерела – з нашої землі, неньки України, із Волинського краю. І щоб туди донести до наших братів радість того свята і ту благодать, яку вони понесуть, щоб підняти їм дух, що ми народ віруючий, народ, який до сих пір не втратив ні віри, ні любові, ні дару молитви. Сьогодні православні християни України, також Росії, святкують свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа від Преснодіви Марії. Початком встановлення цього свята належить першим часам церкви. Згідно загальної думки, свято Різдва Христового давнє в церкві або, скажімо, давніше було в Західній церкві. В церкві Східній, православній, воно відоме тільки з 4 століття. Бо 6 січня Східна церква святкувала свято Богоявлення. Це, власне, не просто свято Різдва тільки, але і не тільки свято і хрещення, а взагалі свята появи Бога, грецьке слово «епіфанія», тобто явлення Бога в тілі, явлення Бога в Йордані, чому і називається до сих пір свято Богоявлення, свято, яке святкуємо ми 6 січня за старим стилем, 19 за новим стилем. Спочатку влаштуванням свята Різдва Христового служило не тільки історичне відповідання цього числа з днем народження Господа нашого Ісуса Христа, який і для древності залишався невідомим, а таємничим. А вважалося таємниче розуміння співвідношень між першим і другим Адамом, між тим, хто є винуватцем гріха і смерті, і тим, хто є над початком життя і спасіння. З 4 століття між західними і східними християнами встановилася єдність відносно святкування якраз свята Різдва Христового 25 грудня. Власне, сьогодні і є 25 грудня за юліанівським календарем. І саме вперше в такому вигляді праздник Різдва Христового був впроваджений у церкві Константинопольській. Саме про це говорив святий Йоанн Златоустий, який в цей час і був архієпископом Константинопольським. Це була така, би мовити, первопочаткова і головна ціль встановлення свята. А до цієї цілі приєднуються і інші. Зокрема, знаємо, що в цей час були поганські звичаї, коли люди поклонялися сонцю, і саме в цей час сонце
починало нібито рости, і назвали вони цей день «День народження сонця». І тому християнська церква вирішила перебороти ці марновірства і впровадила свято Різдва саме 25 грудня, щоб людей прихилити до Бога, до правди. Чому і називаємо Христа в тропарі Різдва «Сонце правди». Схід з висоти сходу прийшов ти, Христе. От коли ми вслухаємося в богослужіння всенічне, там дуже цікаво про це все описується. Саме тільки що владика Михаїл прочитали вхідні молитви, і ставши на горне місце, буде одягати священні ризи. Сьогодні ми би хотіли трошечки поговорити про таку цікаву річ, як іконічність. Слово «ікона» грецьке, а по-нашому образ, вигляд. Коли вдивляємося ікону, написану тисячі років тому, кажу, написану, не намальовану, це письмо. Уявіть собі, на одній сторінці, на одному аркуші написано стільки, що друковими словами треба часом цілу книгу, щоб виявити цікавий зміст богословський для віри. От сьогодні іконічність нашого богослужіння – це образ, зразок. Через одну річ, через якийсь символ можна дуже багато сказати. Кожна риза теж має своє символічне значення. Підсакосник або стихар білого кольору – це символ чистоти душі, а також символ піднесення духовного, духовної радості. Епітрахіль – полотно з двох частин зшите, яке одягається зараз на архієрея, символізує благодать священства. Без цієї епітрахілі священник не відправляє жодного богослужіння. Пояс – символ готовності до свого служіння. Фелон – символ багряниці, одежі, в яку одягли воїни Христа. А в такому духовному розумінні – це риза правди. Набедреник – духовний меч. Це є символ зброї Божого Слова. Той меч, як каже апостол Павло, двосічний, яким можемо відсікти всі підступи диявола. Головний убір архієрея пригадує нам кідар старозавітних архієреїв. А в сучасному новозавітньому розумінні пригадує терновий вінець на голові Ісуса Христа. Кідар на голові старозавітнього архієрея був символ влади, духовної влади. І до сих пір саме архієреї християнської церкви мають повноту духовної влади над усім своїм християнським зібранням. Омофор, що положиться на рамена архієрея, це є символ заблуканої вівці, яку добрий пастир бере на свої рамена і приєднує до свого стада. Божественна літургія складається з трьох частин, одна з яких відправляється тільки у вівтарі при закритих царських вратах, називається Проскомедія. Це перша частина. Проскомедія з грецької перекласти «приношення».
зображає передусім таїнство Різдва Христового. А що народження Спасителя було одночасно і приготуванням Його до смерті за гріхи світу, то і на Проскомидії згадуються слова старозавітних пророків про страждання і смерть Ісуса Христа. Проскомидія і є нічим іншим, як приготуванням до самої божественної служби. З неї бо зв'язаний спогад про початкове життя Христа, що був підготовкою до Його подвигів у світі. Для тих, які моляться, в цей час читаються часи. Збір псалмів і молитов, які читалися християнами в чотири важливі для християн пори дня. Перший час, третій час, шостий і дев'ятий. Перший час по нашому числі це була шоста година вранці, коли день розпочинався. Третій час, коли було зіслання Святого Духа. Шостий час, коли Ісус Христос, Спаситель світу, був піднесений на хресті. І час дев'ятий, коли Він віддав свій останній подих в руки Небесного Отця. А тому, що нинішнім християнам через брак часу, а часом пильні обов'язки, немає змоги творити ці молитви в означені часи, означені години. Тому вони і об'єднані, і читаються у вказаний спосіб саме перед божественною літургією. Благослови, владико. Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир всесвіту, за добрий стан святих Божих церков, і за з'єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожні сюди страхом будем ходя до нього, Господу помолимось. За владику і отця наша Філарета, святіша патріарха Київського, і всієї Русі України, і владику нашого Святого Михаїла, архієпископа Луцького і Волинського, чесне пресвітництво. Як я вже говорив на початку, ми місцями будемо згадувати іконічність, тобто образність нашого богослужіння, що дані рухи, певні особистості, символізують, що вони пригадують чи сповіщають нам із цього богослужіння. От сьогодні на амвоні стоїть протодіякон Миколай і тримаючи молотовний орар, він зображає крило ангела, того ангела, який побуджує людей до молитви. І піднісши трьома пальцями правої руки вузьку стрічку орара, як подібність ангельського крила, закликає весь народ, присутній на богослужінні, а також і нас, молитися тими давніми молитвами, якими незмінно від апостольських часів молиться церква. Починаючи від молитви за мир, без миру не можна молитися. І збір богомольців, намагаючись перевтілити свої серця у злагідно настроєні струни органа, по яких вдаряє кожний заклик диякона, разом із хором співає «Господи,
помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владычицю нашу Богородицю и пресну Деву Марию, за всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. О тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Дана частина богослужіння називається «Великий Ектенія». Практично майже всі православні богослужіння починаються великою Ектенією, з грецькою в перекладі «прохання», «велике прохання». І закінчуються вони теж подібно завжди, чи великі, чи малі Ектенії, немовби на ознаку безсилості чи слабкості наших молитов, такому бажанні широкому передаємо самих себе і один одного, і все наше життя кому? Передаємо і вручаємо, і довіряємо Христу Богові на ознаку того, як це вміли робити разом з Пречистою Богоматір'ю всі святі, ті, яких церква величає святими і запрошує до сих пір їх до співучасті, до молитви за нас, за той народ, який зібраний вірою в Ісуса Христа. І кожна ектенія закінчується славословним виголосом. Як би він не звучав, але закінчується однаково. Про славослов'я Отцю і Сину і Святому Духу, Тройці єдинослушні. Тройці, величаючи яку, ми сьогодні і транслюємо це святкове різдвяне богослужіння. Ви дивитеся пряму трансляцію урочистого богослужіння з Луцького Свято-Троїцького кафедрального собору Української Православної Церкви Київського Патріархату в день свята Різдва Христового. Партнер трансляції – Волинське головне управління Приватбанку. Директор Петро Семенюк. Ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Це Сина і Святого Духа, мені повсякчас і на віки віків. Thank you.
Щойно ви прослухали закінчення другого антифону. Під час літургії є три антифони. Антифон – це спів у відповідь. Складається із вибраних віршів псалтиря, псалмів. Щонедільно співаються одні й ті самі антифони. От у великі свята, як Різдво, чи Пасха, чи Богоявлення, та інші великі свята, є спеціально підібрані під зміст свята антифони спів у відповідь. Ми говорили трошечки про іконічність нашого богослужіння і знову вернемося. Зараз ми бачимо архієпископа Михаїла, що стоїть посеред громади людей. І це символізує теж ту сторону життя Ісуса Христа, коли Він ще не вийшов на своє всенародне, на публічне служіння. Коли Він ще 30 років перебував серед людей. Аж поки не прийшов Йоанн Предтеча на Йордан, і аж туди не прийшов Христос, який вказав, ось це агнець Божий, що бере гріхи світу. Ми зараз побачимо, як священнослужителі вийдуть посеред храму, і вже тут диякон, не як служитель ангельського крила, до молитви побуджуючи, але як символ предтечі вкаже, ось це агнець Божий. Тобто це символічно, іконічно, так би мовити, ми собі уявляємо дійство, як Христа покликав, але вказав на Христа навіть Йоанн Предтеча. І Христос вперше вийде на своє публічне богослужіння, і весь збір молільників співатиме прекрасну пісню «Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, Алілуя». Слово «Алілуя» староєврейського походження означає «Хваліте Господа, гряде Господь». І ось бачимо, цілується Євангелія, і ми бачимо перший вихід, символічно перший вихід Ісуса Христа на публічне служіння. Ось ми бачили, як піднеслася Свята Євангелія і була положена на престолі у вівтарі. Живе Слово Ісуса Христа, яке до сих пір лунає і закликає і оживлює всяку душу людини. В образі Євангелії ми бачимо самого Христа, який і буде промовляти на цій божественній літургії.
саме от ця частина літургії, вже друга частина, називається літургією оглашених. І читання Євангелії – це є кульмінаційний момент саме цієї частинки Божественної літургії. Ця частина називається літургією оголошених чи оголошених, або ще інша назва – літургія слова. Тому що на ній лунають слова із псалмів, Старий Завіт. Буде читатися послання апостольських мужів, зокрема апостола Павла. В інші дні читаються і інші послання, і апостола Петра, апостола Якова, апостола Іоанна Богослова. Якщо перша частина Проскомедія відповідає початку життя Ісуса Христа, Його народженню, і, так би мовити, явленню тільки ангелам і небагатьом зовсім людям, Його дитинству і перебуванню приховано до часу появи у світі, відповідає саме оця частина оголошених. Називається вона так, тому що в початкові часи християн до неї не допускали, допускали тільки тих, які готувалися ще стати християнами, але ще не прийняли святого хрещення і знаходилися в числі оголошених, оголосив, що він хоче і стане християнином, послідовником Христа. Але вони ще не відбули певний час катехізації, тобто навчання, і не прийняли святе таїнство хрещення. При цьому сам образ священодії цієї літургії складається із читання пророків, псалмів, апостола і Євангелія. І теж такий би оголосний, тобто оголошується, читається, голоситься, голоситься Слово Боже у світі. Господу помолимось. О, ти святий, Боже,
Господи, спаси благочестивий. І вислухай нас. І навіки. Віки. Щойно ми почули, як архірейський хор Оранта співав кондак. Діва сьогодні найвищого народжує. І знову ж таки, говорячи про іконічність, згадується історія появи цього кондака, короткої похвальної пісні, які трошечки історично подаються певні події і особи. Авторство цього кондака приписують преподобному Роману Сладкоспівцю, який був діяконом церкви Святої Софії в Константинополі. І в нього не було такого прекрасного, великого, чудового голосу, яким можна було б заслуховуватися. Через що дехто з нього кепкував. І він молитовно звернувся до Діви Марії, щоб вона допомогла йому якнайкраще заспівати славу Богові і її матері, Матері Божій, з якої народився Христос. Як пише історія, саме в день Різдва Христового він прийшов, став посеред храму і заспівав таку чудову пісню, яка вже майже 1500 років лунає по всіх православних храмах, в які підноситься велич Різдва, велич того, хто понизив себе, щоби спасти весь людський рід, щоби всім принести радість, вічного життя. Зараз співається у храмі «Всі ті, що в Христа хрестилися, в Христа одягнулися». Це на ознаку того, що великі свята, зокрема і свято Різдва Христового, колись хрестилися, оголошено, ставали християнами. І їх, немовби, знаменували, оголошували тими словами, що той, хто хрестився в Христа, в нього одягнувся. А коли в нього одягнувся, то має ходити так, як цього хоче Христос, як вимагає, як побуджує, як повинен ходити той, хто одягнений у Христа. Це і для нас всіх спогад – ходити Його шляхами, керуватися Його словами, дотримуватися Його заповідей, любові до Бога і до ближніх. Чуємо передзвін кадильниці,
якою архідіакон наповнює пахощами весь храм. Кадіння відбувається кілька разів, зокрема на початку богослужіння. Це кадіння на початку богослужіння, на початку відправи, воно перейшло від звичаїв древніх народів Сходу. Воно пропонувалося всякому гостеві при вході в дім омиванням і пахощами. І цей звичай перейшов повністю на цю тайну вечерю, що носить ім'я літургія, в якій так дивно з'єдналося служіння Богові і служінням ближньому, яке подав приклад сам Спаситель, який всім послуговував і омивав ноги. І кадячи, і вклоняючись однаково всім, і багатому, і бідному, архідіакон, як Божий слуга, вітає їх всіх, як найлюб'язніших гостей самого Небесного Господаря, Небесного Отця. Кадить і клоняється в той самий час і іконам святих, бо вони і гості, що прийшли на цю таємну вечерю, у якій вони в Христі всі живі і нерозлучні. Кадіння на апостолі – це друге кадіння. Нагадує духовне очищення наших душ, з яким ми повинні вислухати запашні слова Євангелії. Хор в цей час, коли йде Євангелія на горне місце, співає «Алелуя». Господь гряде. У вигляді Євангелія ми бачимо самого Господа, який зараз промовлятиме слова повчання до свого народу. Того народу, якого він відкупив від прокляття своєю пресвятою кров'ю. Повнення Євангелію улюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії. Мир всім. Від Матвея святої Євангелії читання. Народився у Вифлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним, і зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони сказали йому, у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком, і ти, Вифлееме, земле Юдина, нічим не менший від інших володінь Юдиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав, «Підіть, старанно розвідайте про немовлян, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку
бачили вони на сході, ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його. І впавши, поклонилися йому, і відкривши скарби свої, принесли йому дари золото, ладені, смирну, і, одержавши увісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Різдвяне послання патріарха Київського і всієї Русі України Філарета, преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української Православної Церкви Київського патріархату. Дорогі браття і сестри, Христос народився! Цього року ми святкуємо Різдво Христове у складних, а багато хто і у тяжких умовах життя. Чому світ став таким жорстоким? Чому невелика частина суспільства багатіє, а більшість страждає? Чому так багато неправди, жорстокості і соціальної несправедливості? Відповідь може бути тільки одна. Людство відкинуло Бога як центр історичного процесу і на його місце поставило людину з її правами. Європейська цивілізація, в основі якої лежить християнство, керована вічним духовними цінностями, створила неперевершені матеріальні цінності. Але сьогодні християнський світ став не таким, який він був раніше. У наш час християни поділяються на практикуючих і непрактикуючих. Практикуючі християни не тільки вірять у Бога, але й моляться йому, відвідуючи храми Божі і живуть за його заповідями. Непрактикуючі християни – це ті, що прийняли таїнство хрещення, але живуть без Бога, за законами гріховного світу. Таких у європейській цивілізації, в тому числі і в Україні, переважна більшість. Правдивих християн мало, тому рівень моралі в суспільстві пішов на спад. Християнські шлюби майже зруйновані. Навіть у церковному середовищі мораль знецінюється. Не лише вір'яни, але й священнослужителі забувають про своє високе християнське покликання. Ось чому нам так важко живеться на землі.
Таким же гріховним і навіть набагато грішним був світ до народження Христа Спасителя, Сина Божого. Людина не могла звільнитися від гріха, який є причиною всіх страждань і смерті. Тому Син Божий, Творець Всесвіту, прийшов на допомогу людству. Яким же чином? Він, будучи Богом, принизив себе і став людиною, такою, як кожен із нас, тільки безгрішною. Народившись від Пресвятої Діви Марії, Він не перестав бути істинним Богом своїм. Своїми стражданнями, смертю і воскресінням Він подолав гріх і смерть у людській природі. Цим оновив наше єство і став Спасителем. Сьогодні ми святуємо початок нашого визволення від гріха і смерті, яким є Різдво Христове. Бо без Різдва Христового, тобто без втілення Сина Божого, не відбулося б оновлення людської природи. Християни стали носіями цієї оновленої людської природи. Вони змінили світ, духовно переродили і оновили його. Але досягли цього, як і Христос, шляхом страждань, мучеництва, великих подвигів. Якщо людська природа оновлена і у світі живе більше 2 мільярдів християн, то чому світ став таким гріховним? Чому, зокрема, український народ страждає? Тому що християни не провадять християнський спосіб життя, живуть не по правді, не чують голосу совісті, шукають насолод, несправедливо збагачуються, не бачать навколо себе бідних лазарів. Різдво Христове принесло радість усьому світу, всім народам і кожній людині. Але цією радістю скористаються не всі. Апостол Павло говорить: «Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі». Необхідно серйозно задуматись над тим, як наповнити християнським духом усі сфери суспільного життя – науку та освіту, культуру та охорону здоров'я, державотворення та підприємництво, політику та дозвілля. Не треба робити це заради Царства Божого і вічного життя, а навіть заради самозбереження. Духовне відродження можливе тільки в Бозі та в любові до Нього і до людей. Кожен повинен не тільки вірити в Бога, але й любити Його. Не лише із вдячності, бо Він принизив себе, будучи Богом, народився в печері та немовляв був покладений у ясла. Але головним чином тому, що в любові до Бога полягає сутність життя. Релігійне протистояння серед православних церков не сприяє ні духовному відродженню, ні консолідації українського суспільства. Останнім часом з'явилася надія на утворення єдиної помісної Української православної церкви. Але зовнішні та внутрішні протистояння цієї святої справи свідомо чи несвідомо стоять на перешкоді. Однак, незважаючи на всі труднощі, в Україні буде єдина православна церква. Цього святково-різдвяного дня сердечно вітаю вас, дорогі браття і сестри, і всі християн України з Різдвом Христовим і з Новим Роком. Поздоровляю зі святом українців, розсіяних по всьому світі. Вітаю з Різдвом Христовим президента України Віктора Януковича, Верховну Раду Український народ, Збройні Сили України. Нехай Господь за молитвами церкви надихає їх у ці свята.
Христос народився. Різдво Христове, від місяці 11-й, 12-й роки. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння наше промовмо. Дорогі браття і сестри, щойно ми прослухали різдвяне послання святійшого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України. Це послання символізує проповідь пастиря всієї церкви по всіх храмах. А саме сьогодні воно звучить по всіх храмах, як одне єдине слово повчання всієї пастви Української православної церкви Київського патріархату. Володимира Івановича Витовича, голову обласної ради, який прийшов, щоб привітати нас із святом Різдва Христового. Ваше високе Преосвященство, Всечесні Отці, дорогі земляки, волиняни, лучани, я прийшов привітати усіх вас із одним з найбільших християнських свят – Різдвом Христовим. Вітаю вас не лише від себе особисто. Я надсилаю вам вітання від усіх обранців Волинського краю, які сьогодні працюють в Волинській обласній раді. Прошу мене передати вам вітання і Борис Петрович Клімчук, який сьогодні знаходиться за межами області. Ми добре собі усвідомлюємо і розуміємо, що найбільшу силу в об'єднанні українського народу мають наші найвищі християнські цінності. І ми намагаємося, аби ці християнські чесноти були притаманні кожному із нас. Я маю велику радість сьогодні бути серед вас, дорогі земляки, і радіти народженню Сина Божого. Я бажаю вам від імені усіх нас, щоб у ваших домівках була злагода, щоб був добробут, щоб була любов до ближнього, і нехай ці високі чесноти нас завжди єднають у наших спільних, добрих і благородних справах і вчинках. Христос народився! Я запрошую до слова Миколу Ярославовича Романіка, нашого міського керівника. Христос народився! Ваше Високопреосвященство, Всечесні Отці, шановні лучани, щиро від душі хочу привітати вас із сьогоднішнім величним святом. Хочу побажати, нехай Бог посилає в кожну вашу родину добро, посилає щастя, посилає благополуччя, і щоб всі були у ваших родинах здоровими, щоб були щасливими. І нехай Бог береже наше місто, нашу область і нашу славну Україну. Свято вас! Шановний Володимир Іванович, Микола Ярославович, я радію з того, що цей різдвяний день ми всією Волині прославляємо народження Богомладенця Ісуса Христа. Ми всі вболіваємо за наш завтрашній день. І покладаючи на вас надії про ваше мудре керівництво, ми бачимо добрі вчинки, які ви робите. Хочемо закликати на вас і ті, ким ви керуєте, Боже благословення, щоб далі добре керували областю, а ми мали можливість молитися і радіти життю у нас на Волині. Не було потреби шукати щастя за межами Волині, тому що вибраний нарід – це український нарід. І вибрана земля – це наша волинська земля. І ми в цьому переконані і бажаємо, щоб кожен, хто живе на Волині, був щасливий, був здоровий. Як співається в нашій українській колядці, я бажаю, щоб і хліб родився, і скот водився, щоб ніколи цей господар та ні в чому не журився. В щасті, здоров'ї на многі літа. Дякую вам, що ви не тільки керуєте, а й звершуєте молитву для того, щоб Господь і вам допомагав у ваших добрих справах. Христос рождається! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння наше промовмо. Так от, послання святійшого патріарха Філарета теж в своїм таким замислі іконічне, тобто воно щось зображає. Зображає єдність церкви навколо свого архіпастиря. Видає нам, що церква має одне слово, одну думку, одне серце, одне переживання, одну молитву.
І саме тому сьогодні по всіх храмах Православної Церкви Київського Патріархату, Волині і по всій Україні вітає одне повчання, одне послання Святійшого Патріарха Філарета. Щойно волинян і лучан привітали наші достойники, голова Волинської обласної ради і Луцький міський голова. Вітали нас усіх святом Різдва Христового. В храмі почалася Єктенія, така особлива церковнослов'янською мовою, сугубоя Єктенія. Особлива чому? Тому що молимося за такі буденні речі, і не тільки буденні речі, але молимося і за достойників церковних, і за владу державну, крайову, міську, і за тих прихожан, і за всіх тих, хто трудиться. І молимося не завжди один раз «Господи, помилуй» чи там «Благослови», а потрійні. Тобто знаємо, що кожному з нас у звершуванні нашої місії на землі, нашої праці, нашого служіння потрібно дуже багато сил. І повірте, чим більше, чим вища посада людини, тим більше треба не тільки зусиль розуму, але і досвіду, і мудрості, а особливо Божої благодаті, щоб правильно звершувати. Бо чим вища посада, тим більше людей залежить від певної конкретної дії тої чи іншої особистості. І це розуміючи християнська церква не один раз, а тричі, а під час деяких спеціальних літійних молитв і 12, і 40 разів закликає, щоб Господь дав свою милість словами «Господи, помилуй». Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, парапіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від всякої журби, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили. Все милостивий Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милости. Помоліться, Господи. Ми чуємо виголос диякона, нашого гостя із далекої, теплої країни Бразилії. Єктенія оголошених. Сьогодні в церкві практично не залишилося оголошених. Це ті, які не прийняли ще таїнства Святого Хрещення. Та кожний присутній, мислячи і роздумуючи над станом своєї християнської вірності, діяльності, може зрозуміти, що часом він трошечки віддалено стоїть і вірою, і ділами від тих вірних, які удостоєні бути співучасниками трапези любові. І бачачи, що він тільки оголосився Христом, але не вніс його в саме життя, і не виконує їх, і ще холодна віра його, а часу бракує любові до брата, і що він хоч хрещений водою в ім'я Ісуса Христа, ще до досяг відродження в дусі. І без нього мізерне таке християнство, тож усвідомлює дуже, що треба молитви за тих оголошених, ті, що оголосив себе, став християнином, але ним до кінця не став. І, мабуть, ті слова, що каже диякон, оголошені вийдіть, стосуються кожного з того, хто дійсно ще не готовий
тобто став християнином, але не готовий виконувати всі його заповіді – любові, прощення, молитви, діяльності. І коли ті слова чуємо, кожен з нас має прогнати з себе того іншого, неготового, а пройнятися Духом Христової заповіді і нести служіння християнське на всіх рівнях, на всіх щаблях нашої людської спільноти, достойно, доброчесно, шукаючи правди Божої і Царства Божого. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу, помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу, помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу, помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу, помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість. Опід Твоєю державою, завтра охоронуваючи Тобі славу возсилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки віки. Глянемо на престіл, на ньому ми побачимо розстелений чотирикутний плат, званий антимінц. Це, знову ж таки, це слово про іконічність, символ, пригадує щось нам. Пригадує нам про переслідування християн, бо християни в перші часи збиралися на свої християнські богослужіння на гробах своїх одновірців, мучеників за віру Христову. На їх костях, на костях тих страдальців,
вони звершували свої перші християнські богослужіння. І цей антимінц обов'язково має часточку мощей святих людей, святих мучеників чи інших святителів і сповідників віри, які словом, ділом і життям доказали свою віру в Христа Ісуса. І цей антимінц пригадує нам про переслідування християн, які не мали постійного місця. І не маючи змоги, щоб з собою переносити престіл із тими мощами святих людей, стали вживати такий плат з частками мощів. І донині він залишився, немовби спогад, що і нині не прикріплюється вона ні до якої якоїсь виключної будівлі. Церква – це Божий корабель, який лине по хвилях моря цього світу, не закидаючи ніде свого якіра. Цей якір, немов, на небесах. От священик чи архієрей приступає до престолу так, ніби він приступив до нього вперше, і ніби аж тепер готувався розпочати своє справжнє богослужіння. У перші часи в християн лише в цей момент відчинявся престіл, який до цього часу був зачиненим через присутність оголошених. Оголошені, ті, хто ще не став християнами, не мали права оглядати святу літургію вповні. Їхнім кульмінацією було слухання, повчання, Євангелія, проповіді. Розпочинається великий вхід, розпочинається прекрасною піснею херовимською. Чому саме херовимською? Тому що ці херовими, серафими, не сміли оглядати воплоченого Бога. А хто побачив його вперше? Пастирі. Їм ангел сповістив: «Ідіть до вертепу, до тої печери в містечку Вифлеєм, там побачите немовля». Вони перші побачили це немовля. І сьогодні ми, немовби через цю пісню, себе теж переносимо в стан херовимів, які бажаємо оглядати живого Бога. Великий вхід – така велика драма, в якій це все поєднано. Христос іде нему на своє служіння, іде на свою смерть, страждання за вірних, щоб своєю смертю перемогти вічну смерть, щоб своїм воскресінням всіх воскресити до нового вічного життя. А ми лише, як ті ангели, подібність ангелам, так символічно, священики це символізують, мовчки оглядаємо. І не сміємо нічого говорити. Бо ж навіть коли сказав апостол Петро: «Господи, хай з тобою цього не буде, не знаєш ти, Петре, що Боже, а що людське, не роздумуєш, правда ж?» Сьогодні ми роздумуємо над жертвою Ісуса Христа. Святійшого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Русі України, і святу Успенської Києво-Печерської лаври, священна архімандрита, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. І владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, архієпископа Луцького і Волинського, Святоуспенської Почаївської лаври священного архімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Пресвященний митрополити, архієпископи і єпископи, весь священичий, діяконський і чернечий чин, Богом любиву і Богом береженну Україну нашу, владу і військо її, повік незабутніх князів і гетьманів наших, вікоповних фундаторів будівничих і жертводавці святого храму цього, тих, хто навчає і навчається тут, вас і всіх православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Так чи рейсу, і
Доповнимо молитву нашу Господу. За принесені чесні дари Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього. Дорогі браття і сестри, ви дивитеся пряму трансляцію урочистого різдвяного богослужіння з Свято-Троїцького кафедрального собору міста Луцька Української православної церкви Київського патріархату. Божественну літургію очолює архієпископ Луцький і Волинський Михаїл, керуючий Волинською єпархією Української православної церкви Київського патріархату. Владика Михаїл, вітаю всіх волинян, лучан із святом Різдва Христового і закликаю на всіх Боже благословення. Партнер нашої трансляції – Волинське головне управління Приватбанку, директор Петро Адамович Семенюк. Приватбанк – не тільки наш партнер, сьогодні він за посередництво Волинської державної телерадіокомпанії вітає всіх волинян з Новим роком і Різдвом Христовим. Ми бачимо під час нашого богослужіння, на кінець цієї єктенії, священники цілуватимуть один одного поцілунком миру. Це теж так трошечки іконічно. Чому? В перших часах християнства всі присутні в церкві цілували один одного. Чоловіки – чоловіків, жінки – жінок, промовляючи слова «Христос посеред нас». І тут же один одному відповідаючи «І є, і буде». Саме тому і тепер кожен із присутніх, збираючи в думці перед собою всіх християн, і не тільки присутніх у храмі, але й тих, хто може і відсутні, але близькі серцю, і навіть тим, хто може далеко від серця, поспішає примиритися з тими, проти яких відчував якусь, може, нелюбов, ненависть, незадоволеність, і всім поспішає дати в думці поцілунок миру, промовляючи в собі «Христос посеред нас», і за них же, може, відповідаючи, «Є і буде». Бо без цього наше богослужіння, наша молитва, наша християнська дія була би мертвою. За словами самого Христа, лише дар твій і перше піди, примирися з ближнім твоїм. І коли ми бачимо священиків, які один одного цілують рамена і промовляють «Христос посеред нас», є бажання, щоб в кожному з нас отой поцілунок миру і присутність Христа була побудником до доброчесного життя, щоб він перебував сьогодні. І завжди той Христос, який вчора, сьогодні той самий навіки, постійно перебував поміж нами.
будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.